Після запровадження карантину ажіотаж практично спустошив полиці дніпровських супермаркетів. В одну мить зникли крупи, сіль, туалетний папір, цукор. А коли товари з'явилися знову, то суттєво додали у ціні. Одночасно з цим подорожчали м'ясо, часник, лимони та цибуля. Було видно, що на крупи зросли, там, на лапшу, на овочі теж немного піднялись. Ну, взагалі, на многі тоді позиції поднялись. Мені кажется, вернулась назад. Ціни виросли, значительно виросли, це видно невооруженим взглядом. Мені кажется, практично на все, тільки в різному соотношенні. Да? Где-то немножко більше, где-то на 5 гривень, где-то на гривню, а где-то і намного дороже. То есть, вот крайній раз була на Озерке, хотіла купити сало. Да? Муж дуже любить. 100 гривень кусочок сала, ну це смішно. Деякі дніпряни кажуть, обмеження та епідемія тут ні до чого. Вартість продуктів підскочила й до запровадження карантину. Зараз удивилася ціні на отечественне яблуко, яке стало 40 гривень кілограм. Чому? У нас що визвало скачок, непонятно. Яблуки зібрані, так сказати, в прошлом сезоні. Чому така ціна? Наверное, карантин. Основна причина, кажуть експерти, збільшення попиту. Ціни в магазинах зросли, коли запровадили карантин та закрили ринки. Альтернативи не було, тож люди пішли в супермаркети. Але після чергових послаблень у групу вернулися продовольчі майданчики. Ми не можемо сильно дешево продавати, тому що затратна частина дуже велика. Тобто, потрібно заплатити за місце, потрібно заплатити за лабораторію, за парковку, потрібно приїхати сюди. Покупателів мало, тому стараєшся кожному покупателю уділити час, вибрати найкращий товар. Нету этого самого такого, ну, щоб скачок повищення було або поніження. Тобто, ну, стандартна ціна така. Фахівці зазначають, у квітні цінові рекорди побили гречка та цибуля. З інших продуктів харчування найбільше подорожчали картопля, капуста та яблука. У середньому на 12%. Ймовірно, додаватимуть у ціні і далі. Бо запасів українських фермерів не вистачає до кінця сезону. Доводиться товар імпортувати. Зросла ціна на картоплю за останній місяць з 8 до 9 гривень. Це ми кажемо про готові ціни. За кілограм. І на наш погляд, це досить високі цінники для покупців, бо у роздріб в супермаркетах ми маємо платити і 14-16 гривень за кілограм. У той же час експерти прогнозують, ціна на моркву та капусту буде знижуватися. Куряче філе вже подешевшало до 88 гривень за кілограм, а десяток яєць можна придбати за ціною від 16 гривень. Новий стрибок цін очікують, хіба що з новим врожаєм сезонних фруктів та овочів. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».